Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Командний чемпіонат України з легкої атлетики і етап розіграшу Кубка світу з біатлону. Календарні матчі волейболістів ШВСМ «Сум-ДУ» в чемпіонаті України і баскетболістів Державного університету в першості України серед команд вищої ліги. Етап світового гран-прі з боротьби дзюдо і численні футзальні матчі за участі команд Сумщини. От про що і, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Командний чемпіонат України з легкої атлетики став головною спортивною подією тижня, що минув для обласного центру, і першим офіційним етапом відбору кандидатів до складу національної збірної на зимовий чемпіонат Європи у шотландському Глазго. У короткому спринті серед чоловіків у попередніх забігах сталася сенсація. Кращий спринтер України кількох останніх сезонів донечанин Сергій Смелик не втопився до числа фіналістів і задовольнився перемогою у фіналі «Б», який організатори, невідомо з яких міркувань, провели спеціально для нього. У фіналі ж «А» з невисоким результатом 6,81 перемогу святкував 19-річний волинянин Ерік Костриця, який на 0,04 випередив 18-річного киянина Василя Макуха і на 0,06 старожила національної збірної сумчанина Володимира Супруна. Враховуючи досвід відкритого чемпіонату Сумщини, де перемогу, нагадаю, святкував чинний чемпіон і рекордсмен України як на змаганнях просто неба, так і під дахом сумчанин Віталій Бутрим, його конкуренти у цьому виді програми – волинянин Данило Даниленко і донечанин Олексій Позняков – вирішили ускладнити життя лідеру національної збірної, швидше за нього подолавши перше 200-метрове коло і зайнявши більш вигідну позицію перед виходом на коротку фінішну пряму. А втім, Бутрима це не налякало, і потужним фінішним прискоренням він, образно кажучи, задушив обох відчайдухів, вигравши фінал з результатом 47-62. У Познякова особистий рекорд 47-66, Даниленко третій 47-84, якому трішечки програв сумчанин, чемпіон України серед юніорів Ярослав Демченко. Бутрин, до речі, наступного дня виграв і 200-метрівку 21-64. Волинянин з сумськими коренями, аспірант СумДУ Євген Гуцул, вперше у сезоні змагався у бігові на 800 метрів – дистанції, яку він опановує третій сезон і на якій є лідером національної збірної. Лідирував вихованець доктора наук з фізичного виховання і спорту професора Леоніда Пилипея з першого і до заключного метра дистанції, зупинивши електронний секундомір у системі фотофінішу на позначці хвилина 50-46. Другим і третім слідом за ним з особистими рекордами для змагань під дахом фінішували чернівчанин Олег Миронець – хвилина 51-18 і киянин Дмитро Миколайчук – хвилина 51-46. Студентка Сумського державного університету донечанка Анна Красуцька святкувала перемогу у секторі для потрійного стрибка, майже на метр випередивши полтавчанку Ольгу Корсун і свою землячку Катерину Попову, у яких по 13 метрів 4 сантиметри. Результат же переможниці – 14.01, її особисте досягнення на змаганнях під дахом. Лише у заключній четвертій спробі сумчанин Ігор Мусієнко результатом 18 метрів 64 сантиметри спромігся випередити свого головного конкурента серед штовхальників ядра Миколу Багача з Київщини. У останнього кращий результат у кар'єрі на змаганнях під дахом 18.44, а замкнув трійку кращих у цьому виді програми львів'янин Степан Дем'янчук, теж з особистим зимовим рекордом 17 метрів 44 сантиметри. Перші метри дистанції спортивної ходьби 5 тисяч метрів серед чоловіків засвідчили готовність студента Інституту фізкультури педуніверситету Олега Свистуна не лише показати свій кращий результат у кар'єрі, а й боротися за перемогу. Два перших кілометри дистанції він подолав з аптечною точністю по 3 хвилини 51,8 секунди. До позначки 3 кілометри він не поступався лідерством студенту СумДУ Едуарду Забуженку з Київщини, а от на початку 4-ї тисячі метрів змушений був відстати, бо швидкість, запропонована його суперником, виявилася сумчанину не по зубах. Тим не менш, на фініші переможця і його головного переслідувача розділили 2 з невеличким гаком секунди, а результат Свистуна – 19.37.62 на хвилину кращий за його переможний результат на відкритому чемпіонаті Сумщини і майже на 20 секунд перевищує його попереднє особисте досягнення. У жінок на цій же дистанції зі старту і до фінішу щільно трималося тріо лідерів – сумчанки Маріанна Гончарова, Юлія Балим і Олександра Оляновська з Київщини. Кілька разів лідери змінювалися, і інтрига стосовно того, а хто ж виграє цей вид програми командного чемпіонату України, зберігалася до останніх 500 метрів.
Саме після цієї позначки на потужне прискорення Гончарової не відповіли ані Балим, ані Оляновська. Результат переможниці 24.14.03, Балим з особистим рекордом друга 24.20.69, Оляновська програла їй понад 5 секунд. Назву прізвище наших земляків, які за підсумками двох змагальних днів стали переможцями і призерами юнацького чемпіонату України з легкої атлетики у приміщенні, що триває в Сумах. Романчанин Олександр Грінь – найшвидший у бігові на 60 метрів з особистим рекордом 7,13 секунди. Микола Рощак Сумського району став срібним призером у спортивній ходьбі на 5 тисяч метрів 22 хвилини 58,2 секунди. А білопільчанин Віталій Опанасенко з особистим рекордом здобув бронзу у секторі для штовхання 5-кілограмового ядра 15 метрів 82 сантиметри. Уродженка обласного центру Анна Плотіцина, яка пропустила командний чемпіонат України, цими днями змагалася в Парижі на міжнародному турнірі легкоатлетів. Посіла вона четверте місце у бігові на 60 метрів з бар'єрами, показавши результат 8,10 секунди і поступившись бронзовій призерці американці Евон Бріттон лише за показниками фотофінішу. Знову, як і на змаганнях попереднього етапу розіграшу Кубка світу, наші біатлоністки у італійському Антхольці Антерсельві розчарували повільним ходом і невдалою стрільбою. У спринті Анастасія Меркушина 35-та, і це кращий результат серед українок. Валентина Симаренко 60-та, її сестра Вікторія 78-та, Юлія Журавок 82-го. До пресюту кваліфікувалися Меркушина і Валентина Симаренко. Перша посіла 35-те місце з відставанням від переможниці у понад 3,5 хвилини. Симаренко на старті так і не з'явилася. Наступний етап кубкових змагань біатлоністів 7-10 лютого прийматиме канадійський Кенмор. У програмі змагань – індивідуальні перегони, естафети і мас-старти. Етап змагань світового гран-прі дзюдоїстів приймав цими днями Тель-Авів, і у представників Сумщини дві нагороди. Студент Сум ДУ киянин Богдан Ядов у вазі 66 кілограмів став срібним призером, поступившись у додатковому часі фіналу італійцю Мануелю Ломбардо. Наш земляк Артем Хомула з бронзою у категорії 73 кілограми, до якої дійшов крізь сито втішних сутичок, ставши другим у групі після швейцарця Нільса Штампа. Студентка Глухівського національного педуніверситету Марія Скоро у вазі 57 кілограмів провела два поєдинки, вигравши перший у ізраїльтянки Майян Грінберг і програвши наступний француженці Сарі Леоні Цісик. За крок до бронзової медалі у вазі понад 100 кілограмів зупинився аспірант Сумського державного університету киянин Андрій Колесник, програвши втішний на півфінал білорусу Олександру Вахавяку. Завдання максимум для команди Володимира Бабкова і Дениса Зуя у домашніх матчах четвертого раунду розіграшу Кубка України – пробитися до пари кращих з квартету і стати учасником фіналу чотирьох кубкового турніру волейболістів. А у цьому квартеті, крім господарів, чинний чемпіон і володар Кубка України – львівський Барком Кажани, хмельницький Новатор, який двома сходинками вище сумчан у турнірній таблиці національного чемпіонату з утричі більшою кількістю здобутих очок, і одеський політехнік з вищої ліги. У дебюті поразка від львів'ян 0-3, і цей результат не можна не вважати цілком прогнозованим. 22, 12 і 10 очок набрала ШВСМ з УМДУ проти лідера національного чемпіонату, який, до речі, виграв усі три матчі змагань четвертого раунду. Другого дня сумчани приємно здивували сухою перемогою над Новатором, який напередодні у п'яти партіях був битий одеситами. Двічі по 25-21 і 25-20 у третьому сеті давали шанс уболівальникам нашої команди сподіватися на бажану перемогу над політехніком, з яким сумчани зустрічалися заключного дня кубкового турніру. Перед цим матчем Барком Кажани у чотирьох сетах скривдив Новатора, і лише перемога над одеситами відкривала волейболістам ШВСМ Сумдиу шлях до фіналу чотирьох. Наша команда була надзвичайно близькою до виконання цього завдання, але у кожній з трьох зіграних партій одесити були трішечки фартовішими. У першому і третьому сетах гості перемагають на тайбрейку на 25 і 24 очки. У другому мікроматчі схиляють шальки Терезів на свою користь за крок від нього 25-23. Шкода, але суворі цифри спортивної статистики 3-0 запалюють зелене кубкове світло для одеського політехніка, який разом зі львів'янами гратиме у фіналі чотирьох. 2-3 лютого виїзними матчами зі збірною Харківщини Юрокадемію наша команда продовжить боротьбу в чемпіонаті України.
У першому колі, нагадаю, суперники в Сумах обмінялися перемогами 1-3 і 3-2. Баскетболісти Сумського державного університету, образно кажучи, на щиті повернулися з Кривого Рогу, де у рамках 12-го туру першості України у вищій лізі двічі зустрічалися з віце-лідером групи 1 КНУ КДПУ. Рахунок першого матчу 76-54, другий теж завершився перемогою господарів з мінімальною різницею у рахунку 77-75. 30 очок і п'яте місце в турнірній таблиці групи 1 після 22 зіграних матчів у команди Ярослава Ковальова, яка 1-2 лютого приймати одноосібного лідера групи 1 вищої ліги Прометея з Кам'янського. У матчах 11-го туру першості України з футзалу румунський рятувальник на виїзді зазнав поразки 2-5 від віце-лідера першої ліги Краматорського «Авангарда», а от сумський футцентр «Сумдеу» друге коло першості почав домашньою перемогою 4-1 над броварським «Атлетиком». З 23 очками команда Сергія Писоцького на третій сходинці турнірної таблиці після івано-франківської візи в Торми 25 очок і «Авангарда», у якого 23 очки, маючи матч у запасі саме з рятувальником. Романчани, до речі, четверті, у них 14 очок, на очко більше, аніж у одеського епіцентра К. Таїрова. За проміжок часу після ефіру попередньої програми в Суперлізі АФС відбулися два матчі. Одноосібний аутсайдер елітного дивізіону «Дубль» футцентра «Сумдеу» у сьомому турі дочекався свого шансу позбутися цього невельми приємного, точніше, вельми неприємного статусу. Ведучи у матчі з «Суми Хімпромом» СДПУ 2-0, він дозволив команді заслужених тренерів України Володимира Гладова і Ігоря Кравченка зрівняти рахунок, але у кінцівці поставив усі крапки над «і», здобувши першу перемогу у сезоні 4-2. Центральним же матчем сьомого туру в Суперлізі Асоціації футзалу Сумщини став поєдинок віце-лідера турнірної таблиці «Лекс ВСК Сумбуд» і чинного зимового чемпіона технології. Відстань між командами в турнірній таблиці визначала фаворитом цього матчу саме юристів, але їхнім суперникам конче була потрібна перемога, що збільшувала шанси Михайла Жогла і компанії у боротьбі за бронзу зимового чемпіонату з «Суми Хімпромом» СДПУ. Напрочуд швидкий гол Максима Чеглова на 30-й секунді і дубль Олександра Стрибака на 3-й і 12-й хвилинах матчу стали своєрідним моментом істини. Навіть технологи не очікували такого розвитку подій на майданчику, що вже там казати про підопічних Валерія Карацюби, які так і не оговталися від цього шоку до завершення гри. Після трьох пропущених м'ячів на лаві запасних опинився Шаміль Абдулаєв, місце якого в воротах зайняв Роман Скотніков, навіть не здогадуючись, що на нього чекає такий же підсумок. Схоже на те, примхлива фортуна присягнулася робити геть усе, аби зусилля гравців «Лекс ВСК Сумбуд», спрямовані на взяття воріт технології, були марними. За 9 хвилин до фінальної сирени п'ятим на майданчику складі «Лекс ВСК Сумбуд» виходить Віталій Ханюков, однак спроба задушити технологів кількістю виявилася авантюрою. Наче під копірку були організовані 3 голи у кінцівці другої половини матчу. Масована атака «Лекс ВСК Сумбуд», помилка у передачі, удар у незахищені ворота і гол. Автором четвертого на 45-й хвилині став Максим Чеглов, оформивши дубль. Хвилиною пізніше те ж саме вдалося головному голеодору технології Євгену Петракову, який зробив собі відмінний подарунок до дня народження напередодні матчу. А підсумок голам технологів у цьому матчі на 49-й хвилині підбив кіпер Антон Гуменюк. Ледь почався відлік заключної хвилини, як розгромний рахунок розмочив Віталій Ханюков, але солодшою від цього гірка пігулка принизливої поразки аж ніяк не стала. 6-1 на користь технології. Поразка «Лекс ВСК Сумбуд» від технології зміцнила одноосібне лідерство рятувальника, відрив якого від найближчого переслідувача сягнув 6 очок. У свою чергу дубль футцентра «Сумдеу» перемогою над «Суми Хімпромом» СДПУ ускладнив завдання педагогам під прапором «Суми Хімпрома» щодо боротьби за третє місце. Відстань від Михайла Жогла і компанії становить 5 очок. Що ж до восьмого туру, то у ньому має ледь не на 80% визначитися володар чемпіонських нагород. Рятувальник прийматиме «Лекс ВСК Сумбуд». Напруженими і вельми цікавими виявилися матчі восьмого туру у вищій лізі АФС.
Виняток – зустріч лідера сервіс «Люкс» зі студентами-іноземцями СУМДУ, які за традицією не з'явилися на матч, а отже технічна перемога перевізників 5-0. З'ясування стосунків сусідів по третій і четвертій сходинках турнірної таблиці, а отже претендентів на бронзу «Сагаситас» і «Гранума», завершилося вольовою перемогою команди зі «Сніжків» 4-3. А «СУМДУ Барса» святкувала третю перемогу у сезоні результативно 9-4, перегравши одноосібного аутсайдера «Грифона». Віце-лідер вищої ліги АФС «Динамо» з огляду на бажання не припиняти боротьбу за перемогу у зимовому сезоні «Сервіс Люкс» мав приборкати енергетиків, які у трьох останніх матчах здобули три розгромні перемоги над «Грифоном», «Інтернешнл» і «СУМДУ Барсою». Перший тайм безгольовий, втім перевагу мали саме силовики, які створили перед воротами «Суми Обленерго» чимало небезпечних моментів. Для відкриття рахунку динамівцям не вистачало трішечки везіння і точності у вирішальних ударах. Усі головні події на майданчику спортивного комплексу Інституту фізкультури педуніверситету відбулися у другій 25-й хвилинці. На 39-й хвилині захист енергетиків не вельми коректно зупинив одну з атак «Динамо», і арбітри без вагань призначили пенальті. Вирок майстерно виконав Роман Тетявкін, який за пару хвилин потому вдруге приймав поздоровлення товаришів по команді. «Динамо» веде 2-0. Саме після другого пропущеного м'яча «Суми Обленерго» починає атакувати п'ятьма польовими, і на 47-й масована атака завершується взяттям воріт, відзначився Юрій Громовик. Інтрига стосовно того, а чи вдасться Євгену Хабовцю і його команді здобути очко за нічийний результат, жила рівно 3 хвилини. Одна з атак енергетиків завершилася втратою контролю над м'ячем, заволодів ним вже згаданий Роман Тетявкін, який холоднокровно поховав усі сподівання суперників на мирову. 3-1 на користь «Динамо», яке здобуває 6-ту перемогу у зимовому сезоні. Найцікавішим протистоянням у матчах 9-го туру буде зустріч аутсайдерів, і «Грифон» має шанс здобути перші три турнірні очки, якщо студенти-іноземці знову не з'являться на гру. Лідери зустрінуться з командами, які, скоріше за все, не завадять їм здобути чергові перемоги. «Сервіс Люкс» гратиме з «Сагаситас», «Динамо» з «СУМДУ Барсою». Що ж до «Суми Обленерго», то навіть його перемога над «Гранумом» не повинна змінити турнірного становища сніжківської команди. Але цю перемогу треба ще здобути. У перенесеному матчі 10-го туру лідер першої ліги АФС «Спартак» задушив автомобіліста 5-4, а надрегалівський «Олімпік» у матчі 11-го туру з тією ж різницею у один м'яч 7-6 скривдив студентів медінституту «СУМДУ». Тепер щодо туру 12-го поточного. Ті ж 7-6 у матчі «Тріумф Мединс», Ярославна трощить Арсенала 7-1, Спартак не без надзусиль перемагає Оріона 2-1, Фор засвяткує перемогу над автомобілістом 4-2, а у матчі Агросвіт Бонвояж усі 9 м'ячів були забиті у ворота мандрівників. Спартак лишається єдиною командою першої ліги, яка не зазнала жодної поразки. Одразу три команди слідом за нею вестимуть реальну боротьбу за срібло і бронзу. Хоча «Тріумф» і «Ярославна», почувши такий прогноз, спробують мені заперечити, мовляв, рано нас кваліфікувати як лузерів. Втім, я, здається, цього і не казав. Тим цікавіше буде боротьба у другій частині зимового сезону, яка подарує уболівальникам чимало несподіванок і навіть сенсацій. У вівторок відбувся матч третього туру першості України з футзалу у групі 4 другої ліги, де Сумщину, нагадаю, представляють одразу три команди. Сумихімпром СДПУ на своєму майданчику приймав земляків з Лекс ВСК «Сумбуд» і зазнав нищівної поразки 1-6, втративши, до речі, перед матчем відповіді у рамках четвертого туру Завгороднього і Тодора, вилучених за дві жовті картки. На чолі турнірної таблиці харківський «Символ» з трьома перемогами над усіма сумськими командами. Далі з 6 очками Лекс ВСК «Сумбуд», «Технологія», у якої 3 очки, і Сумихімпром СДПУ з нулем у активі. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на кінець січня 2019 року. Я нагадаю, що це, а також усі попередні випуски програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись на сайті ATV-Sumi.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить завжди і у всьому. Бувайте!